фаворит навіть, бо команда поки що антихайп розбалансована з перших хвилин. Не вдається замкнути. Не вдається команді Дарниці скористатися цим моментом. І контратака від команди антихайпа. Гарне закидання на Макарова, встигне, він так встигає, і б'є і це гол. Яка гарна контратака від антихайпа вийшов. І Макаров відкриває рахунок матчі, 0-1 на користь команди. Не вдається команді Дарниці скористатися цим моментом. І контратака від команди антихайпа. Гарне закидання. Сильний удар, він може навіть і поцілити по воротах. Так і є! Удар! І голкіпер рятує в ближній кут. І встигає все-таки зберегти гравці Дарниці м'яч. Знову гарне закидання в карному майданчику. Удар! І далеко від воріт. Той вперед, Кричевський перший раз м'ячем. Знову віддає на Васильєва. Гарний вихід. І це буде жовта картка, напевно. Так і є. Для Арбузова жовта картка, порушив правила, там простріл і Васильєв там гарно відіграє захист. Непорозуміння Лінкова Васильєва, але не призвела до взяття воріт. І м'яч голкіпера. Лагвиненко, удар і рятує голкіпер, під поперечкою йшов м'яч. І як... Кирського. Нічого не може поки що нападник показати антихайпа нам сьогодні. Гарне закидання, знову на Лагвиненка, удар по воротах і це гол! 1-1 на користь Діщяна. Кирського. Нічого не може поки що нападник показати антихайпа нам сьогодні. Гарне закидання, знову на Лагвиненка. Навіть сітку перекинути. Гомель навіше на дальню сітку. Це удар і непорозуміння у карному майку. Але не вдається зберіг цей м'яч Макаров своїм Васильєв корпусом. Макаров під удар. Та потрібно було або бити в ближній. Кричевський залишається в грі. Удар по воротах і лише перекладена. Рятує команду Дарниця. Який? Потрібно далі догравати, допомагати партнерам по команді. Не потрібно зразу. Гомель, удар по воротах і голкіпер рятує цей раз Стелиця. Ой, але м'яч залишився в Дарниці і арбітр дав спокійно далі грати командам. Удар і це гол! Скористалися прогалиною у захисті команди антихайпа. Ой, але м'яч залишився в Дарниці і арбітр дав спокійно далі грати командам. В лінію, навіс і Лагвиненко удар і поруч зі стійкою проходить цей, входить гравця. Макаров пробирається поміж два гравці, удар по воротах і зависоко трішки, можливо потрібно було дати. Жуковський віддавав по центру і там не порозумілися гравці, там можливо навіть було виходити контратаку. Закидання на Дарниця дає показувати, що можна грати Лайсмен. Гарний пас і це... Гол! І збільшує свою різницю Дарниця в матчі, двічі рахунок 3-1. Жуковський віддавав по центру і там не порозумілися гравці, там можливо навіть було виходити контратаку. Закидання на Дарниця дає показувати, що можна грати Лайсмен. Гарний.
помилка. Лапкони довелося зачепитися. І знову провал в захисті команди Нетихайпа. Удар повороток за високо. Гарний був сильний удар. І втратив м'яч Підкович. Б'є повороток і за високо. Гарний удар був від Підковича. І... навіс на дальню стійку. І що там? Не вдається Гарсем Дарниця. Удар за високо. Не вдається Гарсем Дарниця. Не стратив через центр. І це що? І це пенальті. 11-метровий. Це цією нагодою. Удар. І це гол. Від стійки м'яч заходить в ворот. Це цією нагодою. Удар. Для мене час кухні, поглядати, і все.